Забрудненість, як ви бачите, буряк чистий, десь в межах 10%. Буряк весь живий, який росте ще. Він ще навіть не спинив свій ріст, але все рівно листопад місяць, хто його знає, завтра може сніг, морози, тому хочеться зібрати. Половину врожаю цукрових буряків зібрали в державному підприємстві «Дослідне господарство Пасічна». Про це розповідає його директор Віталій Таїнчук. Непогана врожайність, також цей рік більше 50 тонн з гектара. Незалежно від того, що і мало випадало осадків, але буряк вдався нормальний, гарний буряк цей рік. 1 мільйон тонн цукрових буряків зібрали на Хмельниччині. Їх продовжують копати. Про це розповіла начальниця відділу обласного управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. За її словами, Хмельниччина є однією із областей лідерів з вирощування цієї культури в Україні. В поточному році цукрові буряки посіяні на площі понад 30 тисяч гектарів. Це десь на 10 тисяч гектарів більше, ніж було в минулому році. На даний момент десь половину площ вже зібрано. Середня урожайність становить 530 центнерів з гектара. Це на рівні минулого року. Комбайнер Олександр Матусевич збирає буряки за допомогою техніки. Перед тим, як сипати їх у бункер, культура проходить очищення. 7 операцій проходить. Очистка збиває гичку, викопується, через турбіни прочищається на загрузний транспортер у бункер. Віталій Таїнчук говорить, готують нове поле на наступний рік для висаджування цукрових буряків. Для цього землю піддобрюють органічними добривами із власної ферми. Так виходить економніше. Площу на наступний рік збільшать. Підприємство співпрацює із цукровим заводом. Весь врожай забирає його техніка. Ми віддаємо буряк і за це отримаємо цукор і жом, який потрібний для тваринництва. Плюс до цієї схеми працює схема фінансування цукрового заводу, він наперед дає насіння, плюс дає засоби захисту. Співпраця господарств, які вирощують буряки, із цукровими заводами впливає на площу посіву цієї культури, каже Ванда Сердюк. В цьому році законодавством дозволено експорт цукру. Тому наші заводи зацікавлені в збільшенні його виробництва. Найбільші площі цукрових буряків – це в Хмельницькому районі та в Шепетівському районі, саме там, де розташовані найбільші переробники цукрової сировини. За словами Ванди Сердюк, на Хмельниччині зараз працює 5 цукрових заводів. На сьогодні вони виробили вже 100 тисяч тонн цукру. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.